Альтернативний Нобель для Грети Тунберг. Екоактивістка стала лауреатом премії за правильний спосіб життя. Хто ще отримав відзнаку та які шанси шведської школярки отримати ще й справжню Нобелівську премію миру, розкаже Тетяна Логунова. Зазвичай альтернативного Нобеля отримують маловідомі широкій публіці активісти. Нагороду й заснували для того, щоб відзначати людей, зусилля яких чомусь не помітили члени офіційного Нобелівського комітету. Цей рік став винятком. Премію отримує Грета Тунберг за те, що надихнула громадськість і, спираючись на наукові факти, посилила політичні вимоги щодо негайних дій із захисту клімату. На свій перший кліматичний протест школярка зі Швеції вийшла одна. Рік тому, в п'ятницю, замість занять, вона цілий день просиділа під стінами шведського парламенту і закликала інших підлітків долучатися. Наше прохання до дорослих – будь ласка, дайте нам майбутнє. Невже це так багато? Сьогодні ініціатива «П'ятниці заради майбутнього» об'єднує кілька мільйонів підлітків у всьому світі. Це потужний рух, на який змушені зважати світові лідери. В особі Грети Тунберг ми вшановуємо одного з найефективніших лідерів сучасного суспільства і потенціал кожної людини змінювати світ. Крім Грети, відзнаку та мільйон шведських крон, це приблизно 100 тисяч доларів, отримали ще три лауреати. Адвокатка із Китаю Го Цзяньмей, яка захищає права жінок. Бразилець Даві Копинава, котрий бореться за збереження лісів Амазонії. Та активістка Амінату Хайдар, що виступає за незалежність Західної Сахари. Альтернативного Нобеля Грета Тунберг вже має, тож тепер усі гадають, що отримає вона Нобеля справжнього. Школярку номінували на найпрестижнішу Нобелівську премію миру. Конкурентів у неї чимало – понад 300 людей і організацій. Переможця оголосять у жовтні. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».